Пишемо? Да? Можна? Ні, не можна. Ми намагаємось застосовувати найсучасніші технології. У нас багато викликів. Architecture. Питання експертизи тут є доволі важливим. А все, була муза. Щоб було кінечку, напевно, випити. Компанія дуже стрімко розвивається. Пожарко, тільки все холодно було. Привіт! В цьому відео ми розкажемо про те, як влаштований та працює зсередини райдхейлінговий сервіс Уклон, а саме про роботу його драйверського застосунку Уклон Драйвер та команду, яка ним займається. Мене звати Олександр Назаренко. Я відповідальний за продукт драйвера Уклон. Моя зона відповідальності – це розробка потрібного користувачам функціоналу та покращення метрик нашого продукту. Мене звати Володимир Леонов, і моя зона відповідальності – це безпосередня розробка Android-застосунку для драйверів сервісу Уклон. Мене звати Дмитро Ковригін, і я відповідаю за розвиток iOS-напрямку компанії Уклон. Одна з головних особливостей роботи над нашим продуктом – це специфіка самих користувачів, тобто водіїв нашого сервісу. Ця аудиторія має специфічні потреби, і тому кожен в команді має думати про застосунок саме з точки зору водія. Щоб це зробити, варто дуже глибоко зануритися у контекст. Суто з технічної точки зору, наш продукт має досить складну логіку обробки різних потоків даних, що знаходять до нас з різних каналів. Зокрема, ми використовуємо TCP-з'єднання для нашого ефіру та передачі координат для того, щоб дані у мобільному застосунку та на нашому сервері завжди були синхронізовані. Синхронізація для нас також критична між командами Android та iOS. Усіх має бути однакове розуміння, як функціонал буде працювати і як він буде реалізований. Тому ми використовуємо API First підхід, який полягає в тому, що контракти взаємодії між сервером та клієнтом затверджуються до початку розробки. Для нас критично важливо гарантувати актуальні дані щодо прийнятих замовлень. Певні зміни в активних замовленнях – це операції асинхронні, і тому потрібна доволі складна логіка для максимально швидкого інформування водія про статус конкретного замовлення. На розвиток нашого продукту впливають метрики продукту, відгуки користувачів, конкуренція на ринку і зміни самого ринку. Ми плануємося квартально, як і інші команди Уклон. Ті наші ініціативи спрямовані на покращення показників нашого сервісу. У стратегію ми також інтегруємо ідеї як від команди, так і від користувачів. Ми намагаємось застосовувати найсучасніші технології. Android-застосунок повністю написаний на мові Kotlin. Для багатопотоковості використовуємо корутини, а усі нові екрани пишемо, використовуючи технологію Jetpack Compose та MVVM-підхід. Проект побудовано, застосовуючи підхід Clean Architecture. Також ми маємо кастомний TCP-модуль і кастомний модуль шифрування пакетів даних. Наш бекенд написаний на .NET. Також розробники використовують такі технології, як Kafka, Redis та PostgreSQL. Код iOS-проєктів повністю переписаний на Swift. Ми активно комунікуємо з бекендом по TCP. Трафіку там приходить доволі багато, тому ми намагаємось його оптимізувати, використовуючи протобаф для серіалізації пейлод. Ми маємо потребу оперувати потоками івентів, і тому активно використовуємо реактивне програмування. Наразі це Combine Framework. Команда Driver досить велика, адже фактично у нас не тільки є один продукт, а одразу три. Це Android, iOS та наші гейтвеї HTTP та TCP, через які наші застосунки спілкуються з сервісами Уклон. Під вертикаль кожного напрямку ми маємо відповідних фахівців. Тобто це спеціалісти Android, iOS, Backend, наші QA, бізнес-аналітики, дизайнери, а також PO та EM. Така структура команди дає нам більше гнучкості. У нас багато викликів. По-перше, ми хочемо лишатись номер один в Україні. А для того, щоб успішно конкурувати, ми маємо розвивати наш продукт. По-друге, ми прагнемо до експансії, а тому вступаємо в конкурентну боротьбу на нових, незнайомих для нас ринках. По-третє, маємо розвивати нашу мультисервісну платформу. І четверте – це надавати унікальний користувацький досвід нашим юзерам. Ще один суто технічний виклик – це переписати усі старі екрани, застосовуючи технологію Jetpack Compose та MVVM-підход.
Це доволі серйозний челендж. Ми постійно намагаємось модернізувати технологічний стек. І станом на зараз найбільший виклик для нас – це перехід на Swift UI. Він доволі фундаментально відрізняється від UI-кіт і є доволі новим. Тому питання експертизи тут є доволі важливим. Крім того, команда динамічно зростає, а це вимагає від нас адаптувати процеси. З нашою командою точно мечуться люди, які прагнуть чогось нового в своїй діяльності. Наприклад, сісти за кермо та виконати замовлення як водій в сервісі Укло – для нас це звичайна практика. Це дає змогу на власні очі побачити, з чим стикається наш користувач. І хто не може так зробити, часто спілкується з драйверами під час власних поїздок. Задають їм питання, цікавляться їх думкою. І це також дуже допоміжна штука. Але, звісно, для того, щоб таке робити, треба горіти продуктом та хотіти його покращувати. Мене радує, коли в команду приходять нові люди, приносять свіжі ідеї, погляд ззовні. Головне – це бути готовим доводити свою експертизу не лише на словах, але й на ділі. Додам, що компанія дуже стрімко розвивається і має дуже велику кількість різних задач. Наприклад, сьогодні ти займаєшся ініціативою, пов'язаною з прийняттям замовлень, а завтра ініціативою по виводу коштів. У нас продуктова компанія, тому в команді затримуються ті, хто дійсно хоче розвивати продукт і впливати на його життєвий цикл. Ми постійно поліпшуємо те, що зробили раніше, і намагаємося перевершити самих себе. Збираємо інсайти ззовні, обговорюємо з командою, думаємо про продукт, і ми лише набираємо обертів. Далі тільки більше.